Данило Галицький – засновник міста Лева. Так, він на коні, і ви маєте його побачити. Скромний, але величний монумент уособлює в собі міць і впевненість зачинателя нового роду. Цікаво, що корона покровителя міста розташована на постаменті, але не вінчає голову короля. Раніше тут знаходилася Галицька брама, тому існує версія, що король охороняє енергетичний портал Старого Львова. Знайти головний монумент міста можна на Галицькій площі, біля якої багато інших культурних об'єктів.